Вчора Народний фронт оголосив про створення тимчасової слідчої комісії для розслідування фактів втручання у виборчий, політичний процес та інформаційний простір України, країною-агресією Росією та громадянами України, пов'язаною з владою держави-агресора, зокрема Медведчуком та іншим. І наголошую, що ми очікуємо від голів фракцій та груп і їхніх представників для роботи у ТСК. Завдання комісії не лише розслідувати вже скоєне. Ми, як народні депутати, маємо не допустити повзучого реваншу в Україні. Якщо хтось думає, що кремлівський реванш – це просто штамп, яким просто лякають, і це не стосується його особисто чи України взагалом, то можу розчарувати. В органах місцевого самоврядування реванш йде вже повним ходом. Це в центрі Медведчук і частина Опоблоку нещодавно об'єднались, а на місцях цей тандем давно дружить проти українського народу. Я хочу конкретно на прикладі Чернівецької міської ради показати, як вони планують зробити це в рамках всієї України. В Чернівцях в липні місяці цього року шайка фірташівсько-медведчуковських блазнів, їх вже називають в Чернівцях запроданцями, змістили обрано народним міського голову Олексія Каспрука. І одразу показали, як вони вміють господарювати. На всі посади поставили своїх керуючих. І неважливо, що немає ні досвіду, ні спеціальної освіти. Головне, щоб добре вмів красти. За 5 місяців такого господарювання місто має вигляд, як після бомбардування. Всі дороги перекопані. Бо на початку зими вони вирішили класти асфальт. Хоча вчора місто замило снігом, і тепер я їм раджу, не забирайте той сніг, най хоча б діти потішаться, і дороги не зробити, і сніг не треба прибирати, щось заощадити. Друга афера цієї компанії – на швидкоруч створені фірми для обслуговування багатоквартирних будинків. У цих фірмах на 2 фірми одна людина працювала, це станом на проведення конкурсу. Тепер є довідка з Державної фіскальної служби, що вони не платять податки. По-друге, що вони навіть працевлаштовують людей і платять їм в конвертах. Ну це ж їх звична тематика. Наступне. Мета господарювання так званих менеджерів Фірташа Медведчука в Чернівцях – це якнайшвидше швидше пиляти Золоті Гірі. І якщо ми не зупинимо це повзуче кремлівське болото, воно зможе поширитись і на інші міські чи селищні ради. У нас попереду президентські і парламентські вибори, а згодом і місцеві. Ми переконані, що ТСК має розслідувати також і джерела фінансування пропутінських ЗМІ. Йдеться про телеканали, які називаються українськими, які неприховано працюють на капітуляцію перед Росією. Обливають брудом українських військових, відбілюють терористів та окупантів. Звісно, ТСК не обмежиться ні Медведчуком, ані телеканалами та фірмами його приказчиків. Водночас переговорник Путіна має становити найбільший інтерес для цієї комісії. Наполегливо закликає голів фракцій підтримати проєкт постанови про ТСК, який вноситься Народним фронтом, і надати своїх кандидатів до її складу. Це принципове прецедентне питання. Маємо захистити волевиявлення українців від кремлівського карлика. Дякую.